Справжню різдвяну казку влаштували у Києві для сиріт, дітей з інвалідністю та малечі з окупованих територій. Таке дійство традиційне. Цьогоріч маленькі гості дивилися виставу «Пінокіо» у Національній опері. Як усе було, бачила Катерина Сребкова. Темної ночі зорі засяли, ангели людям щастя звіщали. У Вафлеємі, в стайні на сіні, Христос родився, всім на спасіння. Уже 10-й рік поспіль на Різдво дітей з усіх куточків України запрошують до Національної опери побачити справжню різдвяну казку, яку підготували спеціально для них. Ми спеціально привозимо дітей, яким дуже складно потрапити на такі мероприятия. З усіх міст, откуда діти, ну, може бути, ніколи в житті не потрапить в оперний театр. Цьогоріч запросили майже 1500 дітей. Більшість із них – сироти, діти з інвалідністю, переселенці та ті, хто й досі живе на окупованій території. Около 600 – це воспитанники дитячих домів і інтернатів, около 100 чоловік – ребят із зони бойових дій, і около 200 чоловік із Київської області, із районних центрів, віддалених. Діана та Аня – жительки Бахмута, що на Донеччині. Дівчатам по 15 років, тож вони добре пам'ятають мирні часи. Разом ходили до школи, якої нині вже взагалі не існує. Там немає роботи, у нас там обстріли постійні. Ми раніше жили в поселку, дуже добре, був теж весь красивий, а тепер там везде воєнний. І мою школу родну її розбили. Вона зараз залишилась на іншій стороні. Ілля каже, до обстрілів уже звик, та жити поблизу лінії фронту складно. Закрили місцеву станцію, тепер доведеться їздити далеко, працювати з батьками. І довелося перевезти сюди у школу. Понад сотня гостей такі, як ці діти. Саме для них намагалися створити казкову різдвяну атмосферу, щоб допомогти хоча б цього вечора відчути мирне свято. Це красна зона, це населені пункти, які розділені лінією соприкосновення. Діти, які росли під звуки війни. І те, що ми їх вирвали хоча б на таке коротке час, це здорово. Це маленьке чудо рождественське. Знаменита казка про Пінокіо залишила найкращі враження, запевняють маленькі глядачі. Мені сподобалося, Пінокіо став людиною. Митрополит Київський та всієї України Онуфрій теж доєднався, щоб благословити малечу та разом відзначити свято. Це свято миру і Божого благовоління. І я хочу побажати у цей день всім нам, щоб ми любили Христа, любили Бога, який приніс себе в жертву за нас, який прийшов на землю для того, щоб зробити те, що ми мали зробити. І я бажаю, щоб кожна людина, всі ми, провели своє земне життя так, щоб воно для нас стало початком небесного життя. Всіх вітаю святом Різдва Христового. Нехай Божий мир, Боже благовоління буде з нами. Катерина Сривкова, Геннадія Нікієнко, подробиці телеканал Інтер.